Сьогодні, 17 грудня, відбулося третє пленарне засідання першої сесії Закарпатської обласної ради. Розпочали з передачі Віфлеємського вогню миру представниками скаутської організації «Пласт», які завітали на засідання. На засідання завітав і новопризначений голова ОДА Анатолій Полосков. Чиновник у своєму зверненні до присутніх розповів, має чітку стратегію та план дій щодо своєї діяльності на новій посаді. Ми з понеділка, до речі, перші в Україні, розпочинаємо цикл зустрічей з нашими головами ОТГ, з керівниками новообраних районних рад, для того, щоб на стіл покласти всі проблемні питання, які є, які будуть в подальшому, а вони будуть, ми розуміємо. Депутати розглянули 45 питань, серед яких одне з головних – затвердження обласного бюджету на 2021 рік. У наступному році він становитиме більше 2 мільярдів гривень. Він зменшений за рахунок того, що в 2021 році, якщо ви знаєте, що у нас немає відповідної адресної субвенції на охорону здоров'я, тому що Національна служба здоров'я на себе взяла зобов'язання щодо фінансування закладів охорони здоров'я, які мають відповідний пакет. Крім того, в цьому році, на жаль, відбулось секвестування щодо дорожнього фонду. Ми маємо мінус 70 мільйонів на дороги місцевого значення. Але відповідно до прикінцевих положень закону про бюджет на 2021 рік, який був прийнятий вчора, 40% від всієї суми, а вона буде складати 330 мільйонів, йде на територіальні громади, так звані дороги комунального значення, які до цього року ще не брались до уваги. Окрім того, депутати передбачили виділення коштів і на об'єкти соціального значення. Тобто ті об'єкти, які з державного бюджету фінансуються на 3 роки, відповідно до бюджетного кодексу, органи місцевого самоврядування мають на 10% мінімум їх співфінансувати. Якщо, звичайно, цих коштів ми не знайдемо, то, звичайно, і держава нам не видає, але передбачили і вони будуть. Таким чином, всі ті об'єкти, які перемогли в конкурсі, а це в першу чергу об'єкти соціального значення освіти, охорони здоров'я, каналізаційно-очисні споруди, навіть передбачено було побудову сміттєпереробного заводу, то будемо розпочинати в 2021 році, як ми їх і захистили в Міністерстві регіонального розвитку. За словами голови Закарпатської обласної ради, також вдалося виділити кошти на співфінансування спільного з ЄС проекту, а саме будівництва сучасної протитуберкульозної лікарні на території області. Крім того, ще передбачили 25 мільйонів на співфінансування – це будівництво протитуберкульозного диспансера окремої будівлі в населеному пункті Нижня Апша. Якщо пам'ятаєте, то у нас там порядка 5 мільйонів – це був грант, який ми виграли з Румунії. І він також передбачав не обов'язкове співфінансування, також передбачили бюджети на 2021 рік. Головний фінансовий документ, за яким житиме область у наступному році, депутати ухвалили за 44, проти 0, утрималися 3, не голосували 3. Більшістю голосів головний фінансовий документ краю, обласний бюджет на 2021 рік, депутати Закарпатської обласної ради затвердили.